19 година. Новини на каналі ЮА Харків. Студію Олександра Новосел. Мову жестів перекладає Моніка Соробей. Далі про таке. У центрі Харкова протестували студенти-медики. Чого вимагали? У річці Хотімелька знайшли мертвих курей, що розповідають місцеві мешканці. Мешканці гуртожитку для незрячих просять відремонтувати будівлю, як відповіли у мерії. Симфонічний оркестр готується до концерту, як проходить репетиція. Студенти-медики вийшли на пікет на Майдані Свободи. Вимагали скасувати іспит IFOM. З цього року цей іспит обов'язково, його затвердили в Міністерстві охорони здоров'я. Складати повинні студенти його повинні 1 липня. Чому протестують, дізнавалася Маргарита Дешкіна. Біля університету Каразіна із плакатами студенти. Вони навчаються на медичних факультетах університету Каразіна та медуніверситету. На акцію прийшли близько 200 студентів. Кажуть, не хочуть здавати іспит IFOM. Його мають складати 1 липня. Наші студенти не готові, вони не можуть ніяк цей екзамен складати. Обіцяли, що ми відправимо лист, щоб не можна було складати іспит. Махмуд Селіман – студент медичного університету. До Харкова приїхав з Палестини. Каже, цей іспит для роботи на батьківщині йому не потрібен. IFOM, ну, американський екзамен. Для нас це найбільша проблема, тому що ніхто буде здавати. IFOM – американський екзамен. Для нас це найбільша проблема, тому що ніхто не зможе скласти. Це найскладніший екзамен. Ми звикли, що щороку третій курс складає просто... один екзамен, який називається КРОК. Навіщо нам потрібен цей екзамен, якщо в нас є і тут міжнародний екзамен? Називається КРОК. Ну, якщо у нас є тут міжнародний екзамен, називається КРОК. Ми тут учили на КРОК. Нас тут вчили на КРОК, КРОК перший, КРОК другий. IFOM – це американський, взагалі є велика різниця. Ми навчаємося в українському університеті, не в Америці. IFOM цього року складають вперше. Ось указ Міністерства освіти. Це обов'язковий іспит для студентів-медиків третього курсу. Складатимуть його разом з іншим іспитом – КРОКом. До цього року КРОК був єдиним обов'язковим тестом, розповів телефоном директор Каразінського інституту міжнародної освіти Олексій Навроцький. Взагалі в світі немає практики використання екзамену американського IFOM як обов'язково. Здебільшого, у 99% випадків він є добровільним. Кроком насправді багато вигаданих претензій у студентів. Вони просто намагаються як так покращити свої результати та привернути увагу до якості свого навчання. То що стосується IFOM, то тут ми насправді готові обговорювати з Міністерством охорони здоров'я цю ситуацію і навіть підтримати вимоги третєкурсників, тому що по IFOM реально багато запитань. Акція тривала близько години. Студенти дійшли до медичного університету. Після розійшлися. Маргарита Дешкіна, Михайло Воронков. Новини ЮА Харків. Про позицію Міністерства охорони здоров'я ми розповімо у наступних випусках. Нині наші кореспонденти намагаються зв'язатися з Мінохорони здоров'я. Справу про підрив банкомату на Харківщині розслідують за статтею «Крадіжка з проникненням у житло». Про це розповіла речниця поліції області Оксана Калмикова. Ось так виглядає місце по обіді. Банкомат, який сьогодні підірвали близько третьої ночі, був у будинку культури селища Рогань, каже директорка будинку Ірина Пономарьова. Банкомат підірвали із зовнішньої сторони, ось усе, що я знаю. Усередині багато у нас пошкоджень, хвилою віднесло і скло, і дзеркала побилися. Дуже шкода, звичайно, усе це. Напередодні концерту Віктор Павлік до нас приїжджає. Зірка такої величини приїхала до нашого селища, це радує. Ми сьогодні вже порядок наведемо, поприбираємо. Ми вже зараз цим займаємося, тому я думаю, усе помиємо, почистимо, буде красиво. Все вимиємо, вичистимо, буде красиво. За словами Калмикової, травмованих внаслідок вибуху немає. Банкомат, який належить Ощадбанку, підірвали невідомою речовиною та викрали касети із грошима. Слідчі з'ясовують, скільки грошей викрали, суму збитків прес-служба фінустанови не називає, каже, чекає на завершення слідчих дій.
Заступник голови Харківської обладміністрації Євген Шахненко пішов у відставку. Розпорядження про звільнення посадовця голова Харківської обладміністрації Юлія Світлична підписала 5 червня. Сьогодні його опублікували на сайті обладміністрації. У розпорядженні вказано, що Шахненко звільнений за власним бажанням. Кореспонденти ЮА Харків зателефонували Євгену Шахненко з питанням, чому він вирішив залишити посаду, називати причини. У коментарі він відмовився. Євгеній Шахненко був заступником голови обладміністрації з лютого 2015-го. Мішки з мертвими курами прибрали з річки Хотімелька, це Вовчанський район. Сьогодні по обіді там працювали комунальники, розповів депутат Старосалтівської селищної ради Андрій Лебеденко. Ось ці фото опублікували у соцмережах. Лебеденко каже, про знайдені мішки його повідомили місцеві мешканці. Мішки із мертвими курми, ну, на мою суб'єктивну думку, близько 200 мішків, мабуть, були. І що найбільше обурює, що саме в воду викинули невідомі ці мішки. Запах уже був неприємний, але тушки ще не були повністю розложені, тому, на мою думку, може 2 дні. Ось так виглядає місце, де були викинуті мішки сьогодні. Це кадри наших кореспондентів. Тут працює техніка. Звідки мертві кури – невідомо, каже Віталій Мірошник, голова Вовчанської райдержадміністрації. На жаль, на сьогодні невідомо, місні ці кури чи не місні. Дійсно, така подія відбулася. Вчора була проведена комісія, було винесено рішення, передано матеріали до правоохоронних органів на сьогодні. Проходить розшук невідомих осіб, які це здійснили, а ті заходи, які необхідно було виконати за інструкцією, було виконано в повному об'ємі. Речниця поліції Харківщини Оксана Калмикова каже, напередодні там нарахували 150 мішків. Їх відправили на експертизу. Справу розслідують за статтею забруднення або псування земель. Покарання передбачає штраф до 3,5 тисяч гривень. Питання про передачу гуртожитка для незрячих у Харкові на баланс міста розглядатимуть на наступній сесії міської ради. Про це розповів заступник мера з питань житлово-комунального господарства Андрій Руденко. Цей будинок на балансі Українського товариства сліпих. Його мешканці просять відремонтувати приміщення. До мерії звертаються вже рік, виходили на пікети, перекривали дорогу, а минулого тижня отримали відповідь від посадовців. Деталі у сюжеті Світлани Стеценко. Ну, ось тут у нас час від часу сипляться цеглинки. Тетяна Растигай показує двір гуртожитку для незрячих. Вона тут мешкає 19 років. Вихожу вішати більйо і, звісно, страшно. Виходжу вішати білизну і, звичайно, страшно, тому що спускаюся по сходах і навіть доторкнутися до цих перил, лише здається, що зараз впаде, посипеться. І на сходи страшно ставати. Таке враження, наче вони зараз впадуть. Страшно боюсь. Я взагалі така людина, яка часто травмується. Тут у нас минулоріч падав паркан. В прошлому році падав забор. Це тимчасова нібито душова. Бо справжня душова трохи в іншому місті, але вона не працює, вже от другий рік не працює. У цьому будинку Дмитро Крупка живе 32 роки. Каже, весь цей час капітального ремонту не було. Єдине, що тут було, це якраз в 87-му році, коли я прийшов, це була зміна даху. І, можливо, ще я так пригадую, можливо, це був ремонт, коли міняли систему опалення труби. Це 93-й, може, 4-й рік. Ми взяли, провели роботи з будівельниками, які сказали нам, що полагодити дах коштує разом з там стяжками та душовою кімнатою 750 тисяч гривень. Цей гуртожиток на балансі Українського товариства сліпих. Гроші на ремонт люди просили у мерії. Тиждень тому отримали відповідь, розповідає юрист Даніел Солодчик. Він представляє інтереси тутешніх мешканців, озвучує відповідь посадовців. Вибачайте, але коштів таких не передбачено. Харківської міської ради не передбачено на покращення житлових умов. Це земля в центрі міста Харкова, 2 гектари землі, десь від 2 до 3 мільйонів доларів коштує ця земля. Ідеальний варіант, який ми бачимо. Харківська міська рада візьме собі на баланс цю будівлю, а потім вже її реалізує. Можуть знести цю будівлю і ще там, наприклад, якийсь там шматок землі і побудувати тут іншу будівлю. А за кошти, які продасть Харківська міська рада, розселити людей. У товаристві сліпих грошей на ремонт немає, розповів телефоном керівник регіонального управління Дмитро Лисун.
Каже, у гуртожитку борг за комунальні послуги – 150 тисяч гривень. Питання построєно дуже давно. Капітального ремонту в ньому не було, мабуть, ніколи. Центральне управління вместе з відділом центрального управління прийняли рішення по передачі в город. Якщо общежитие буде вже їхнє, то в принципі, вони можуть виділити гроші на ремонт. Ми подали заявку где-то около місяця назад, мабуть. Почали процедуру підготовки документів в повному об'ємі. Крім товариства «Сліпих», ця будівля може перебувати у власності міста. Якщо вона в аварійному стані, посадовці мають право відмовитися брати гуртожиток на баланс, розповідає юрист Роман Чумак. Існує загальнодержавна програма передачі усіх гуртожитків з балансу всіх підприємств до територіальної громади, задля того, щоб такі ж мешканці мали можливість приватизувати квартири та оформити право власності. Місто, в свою чергу, як балансоутримувач, несе зобов'язання щодо ремонту зазначеного приміщення. Безумовно, місто може допомогти фінансово, в тому числі ці організації, власне, і інші організації можуть допомогти. Чи брати двоповерхівку на баланс, депутати вирішуватимуть на сесії міськради, говорить заступник мера з питань житлово-комунального господарства Андрій Руденко. Сесія має відбутися в червні. Світлана Стеценко, Альона Рязанцева, Антон Калута та Юлія Бондарєва. Новини ЮА Харків. Біографія Ісаака Дунаєвського у супроводі симфонічного оркестру. Такий концерт відбудеться цієї п'ятниці у будинку Алчевських. Молодіжний оркестр «Слобожанський» виступатиме разом із автором екскурсії Харкова Максимом Розенфельдом. На репетиції побувала Маргарита Дешкіна. Симфонічний оркестр «Слобожанський» готується до виступу. Виконують твори композитора Ісаака Дунаєвського. Під час концерту розповідатимуть біографію композитора. Виступатиме з музикантами автор екскурсії містом Максим Розенфельд, говорить скрипалька Ольга Піщета. Не суха біографія, да, як ми звикли читати в Вікіпедії там в книжках. Не суха біографія, яку ми звикли читати у Вікіпедії або книжках, а саме з якимись особливостями його життя, його творчості. Ось плюс ілюстрація безпосередньо симфонічним оркестром його творів. Він писав для симфонічного оркестру, тому, звісно, ноти знаходили. Але, в принципі, це оригінальні твори Дунаєвського. Гадаю, що це такий незвичний формат. Він цікавий і для публіки в першу чергу. Тому що вся наша творчість – все для слухача. Перша Нобелівська премія по економіці. Розенфельд проводить екскурсії Харковом. Ось водить групу серед містя. Він говорить, із симфонічним оркестром виступає третій рік поспіль. Я казав, що я зовсім не маю нікого відношення ані до музики, ані до симфонічного оркестру. Вони кажуть, ти щось розповіси, а ми для цього щось зіграємо. Ну, я вирішив, якщо в мене є така репутація, що я розповідаю щось про Харків, то має це бути щось пов'язане з Харковом. І я так сказав, а пускай це буде Дунаєвський. Розенфельд каже, Дунаєвський з 10 років мешкав у Харкові. Композитор писав пісні, створював музику, вистав, балетів та фільмів. Серед них – «Діти капітана Гранта» та «Веселі хлоп'ята». Це велика музика. І для мене він в першу чергу – це не лише великий композитор, великий музикант, це людина. Це історія людини, яка жила, любила, кохала, боялася, переживала. Це про нього. Концерт відбудеться цієї п'ятниці о 19:00 у будинку Алчевських. Маргарита Дешкіна, Антон Калета, новини ЮА Харків. Стежте за новинами на сайті та сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня».